Вечір добрий, вівторок, 2 грудня, 19:00. Ми розповідаємо про події дня сьогодні у випуску. Чому зникає світло Василя Хвіничан? Толока в ім'я перемоги запрошують всіх. Громадський транспорт, страхування безпеки. У Вінниці та області вимикатимуть світло. В які саме години та наскільки – невідомо. В Обленерго пояснюють, роблять це по дзвінку з Києва. Причина – споживання електроенергії по Україні іноді перевищує її виробництво. Що цьому причиною, розбиралась наша Оксана Святенко. На 11-ту ранку цілодобову варту зірвала навала дзвінків. Вінничани масово скаржились на відключення електроенергії. Без світла залишились мешканці приватного сектору – Кореї, Старого міста, хутора Шевченка та малих хуторів. Зникло воно і у деяких багатоповерхівках. Це відключення по старому городу, в нас потрапило дві котельні – це по Глінки і по Примакова 23. І також котельня – це Блюхера 20, від якої заживлена школа 20. В цей час в Обленерго його генеральний директор Андрій Поліщук пояснював, на ремонт закрили третій енергоблок Запорізької АЕС. Через це і виник дисбаланс. Споживання енергії іноді перевищує її виробництво, тож довелося ввести аварійний графік відключень. Від учора почали тимчасово вимикати світло вінницьким підприємствам, а от оселі вінничан обіцяли поки що не чіпати. Вчора було відпрацьовано 6-7 чергу графіків аварійних відключень по населенню. Відключалися і Барський, і Бершицький, і Вінницький район, і Гайсінський. Взагалі по області майже всі райони задіяні в цих розвантаженнях. Місто Вінниця буде відключатися в останню чергу. Скажу наступне. Ми відпрацювали графіки таким чином, щоб населені пункти, які забезпечені електроопаленням, відключались також в останню чергу. Та поки тривала прес-конференція, плани змінились. В 10:40 отримали ми розпорядження по оперативній вертикалі застосувати графік в повному обсязі. Цей графік передбачає 10 черг. У нас ще передбачений спеціальний графік аварійних вимкнень, в який вже залучені лінії 110 кВт. Це за умови, якщо низька ефективність графіка аварійних вимкнень, ось цього, на який на даний час вже введений, і погіршення ситуації в енергосистемі, вона не стабілізувалась. Коли і наскільки вимикатимуть світло, в Обленерго не знають. Кажуть, вимушені це робити по команді диспетчера енергосистеми з Києва. Щоправда, максимальний час відсутності електроенергії окреслили. Це 2-3 години. Скільки триватимуть аварійні відключення, поки що невідомо. Є інформація, що ремонт третього енергоблоку Запорізької АЕС планують завершити за 5 днів. Та поряд з тим є й інша проблема. Запасів вугілля на складах теплових електростанцій залишилось менш як на тиждень. Тож в Обленерго просять з розумінням поставитись до проблеми та економити електроенергію. Особливо з 8 до 11 ранку та з 17 до 20. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Усі на толоку. Вінничан запрошують об'єднатися заради миру та допомогти українським солдатам. 5 днів в експоцентрі триватиме акція. Активісти збирають речі, гроші та медикаменти для бійців АТО. Прямо на місці небайдужі в'яжуть светри та шкарпетки. Інші збирають припаси для сухих борщів. У такий спосіб вінницькі волонтери намагаються створити в місті надійний тил для військових. В столики повернулась наша Ірина Дідух. Девочки, мы можем вас оставить. Нам сказали, что вас да, можно оставить. Вас оставить можно. А вы передадите. Хорошо. А вы же, да, они приедут. Да, они приедут. Ну, если вы уже принесли, мы да, да, пожалуйста. Да. Вінничанки Євгенія та Марія на толоку принесли стару постіль. Кажуть, вона натуральна і для маскувальної сітки взимку згодиться. Я була в воскресенье, по-моєму, була здесь жінка стояла, і ми з нею увиділися, ми узнали друг друга, вона була на Майдані, і я три місяці висела на Майдані. І ми розмовляли з нею, і вона говорить, якщо можете, я говорю, звісно, можу, принесу обов'язково, це наш долг. На толоку городян запросили, аби забезпечити надійний тил українським бійцям. Громадські організації та волонтери показали, хто та чим займається в підтримку армії. Долучити вирішили і небайдужих. Кажуть, вінничани зачасту хочуть допомогти, та не знають як. Дома можна порізати або натерти моркву, буряк, капусту, цибулю, чесник. Кого є домашні сушки, можна посушити вдома. Кого немає, можна приносити до нас. Ми висушуємо, є, ми забираємо. Можна принести просто
просто овочі. І потім ми висушуємо і пакуємо сухі борщі. Працюють тут і творчі майстерні. Можна виготовити листівку бійцям або ж придбати поробки жовто-блакитних кольорів. Виручені гроші активісти розділять між вінницькими батальйонами. Солдат багато, представників Вінниці є багато кругом, і потрібно буде бачити, що де, яка є потреба. Комусь, можливо, потрібна тепла білизна, комусь, можливо, термоси і фляги, комусь, можливо, докупити щось чи відремонтувати транспорт. Меланія Назаренко на толоку принесла чоловікового кожуха. Каже, її син на передовій допомагає пораненим, тож і вона не може залишатись осторонь. Я сказав, що в нас тут в госпіталі більш-менш тепло. То я говорю, я їх занесу туди, де їм холодно. Вони ж стоять, патрулюють. Ну, дай Бог, хай тепло наших сердець зігріє цих дітей. В кого вдома старого одягу немає, купує на толоці. На вибір светри, тільники, теплі шапки та балаклави. Ціни від виробника. Тільник 60 гривень, балаклава 40 гривень, шапка 30 гривень. Це недорого. Придбавши речі для солдат, їх можна одразу тут і залишити. Є спеціальні контейнери. Ось написано «Для солдат, для переселенців». Ми, наприклад, придбали балаклаву, нам дали ось таку листівочку. «Наш герой, повертайся швидше, я чекаю». Ми її ставимо всередину. Ось і відправляємо нашим хлопцям. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Ліки в українських аптеках подешевшають. На це сподівається у Міністерстві охорони здоров'я. Уряд заборонив аптекам ставити ціну на препарати більшу 25% від закупівельної. Крім того, у профільному міністерстві скасували перевірку сировини. Кажуть, це вдвічі знизить навантаження на вітчизняних виробників ліків. Також вартість цін на медикаменти в Україні порівнюватимуть з цінами в 7 сусідніх країнах. Вартість одного і того ж препарату не має бути вищою, ніж за кордоном. Референтні ціни встановлюватимуть лише на ті, що придбають державним коштом. Якщо аптеки завищуватимуть ціни, ними займатиметься прокуратура. Крапку не ставимо, рухаємось далі. У другій частині випуску про таке. У Вінниці згадали Небесну Сотню та загиблих на Сході. Біг рятує життя матусям. Святий Миколай небайдужий хворим дітям. Біг заради життя. Завдяки благодійного марафону «Пробіг з вірою в серці» та внескам більш як 4000 вінничан вдалося зібрати понад 130 тисяч гривень. Гроші витратили на неонатальний комплекс та апарат штучної вентиляції легень для Вінницького центру матері і дитини. З подробицями Лариса Бондар. За гроші, зібрані вінничанами, центру матері та дитини купили новесенький апарат штучної вентиляції легенів. Аби це стало реальністю, у вересні в місті організували благодійний марафон «Пробіг із вірою в серці». Разом з його спонсорами назбирали понад 130 тисяч гривень. Ми зробили гарну, скажімо так, акційну пропозицію, що приєднайтеся, допоможіть, не будьте байдужими. І це все спрацювало, тому що на нашому забігу було біля 4,5 тисяч вінничан, які прийняли. І кожен, ще раз кажу, поділився своїм серцем і поділився своїми коштами заради спільного. Новий апарат значно сучасніший за ті, що є у лікарні, і набагато функціональніший. Вже 3 тижні, як його використовують у центрі матері та дитини. В основному під час кесаревих розтинів. За цей час допомогли більше як 30 жінкам. Старе обладнання не дає такої можливості, не дає різних режимів, які, припустимо, допомагали більш якісно і швидше вести жінку той самий наркоз і її вивезти. Тобто для якості сучасного надання медичної допомоги без цього апарату просто неможливо. Лікарня спеціалізується на наданні медичної допомоги при передчасних пологах, важких випадках і ускладненнях під час вагітності, коли існує загроза життю жінок. Тож без сучасного обладнання лікарям не обійтися. Ми за допомогою даного апарату спасаємо життя людям. Як його немає, то немає чим дихати. Треба брати ж маску есмарха або амбу, як робив Пірогові, дихати рот в рот. У Вінниці цьогоріч бігали із вірою в серці вже вдруге. Під час минулого забігу учасники зібрали більше 145 тисяч гривень. За них придбали переносний УЗД-апарат для обласної клінічної дитячої лікарні. Сьогодні вже ми стараємося дізнатися, які потреби є у міста і що саме ми могли би зробити вже наступного року.
А загалом цього року пробіг із вірою в серці допоміг лікарням у 5 містах. Це Вінниця, Херсон, Кременчук, Львів та Дніпропетровськ. Спільними зусиллями українців зібрали більше 600 тисяч гривень. Усі пішли на придбання медичної апаратури. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Заповітні мрії дітей-сиріт, малозабезпечених та онкохворих можуть здійснити вінничани до Дня Святого Миколая. В торговельному центрі «Скайпарк» на першому поверсі з'явилось дерево мрій. На ньому долоньки діток з написаними власноруч бажаннями. Всі небайдужі можуть прочитати та виконати їх. Подарунок залишити в спеціальній скрині або ж 19 грудня вручити особисто малечі. Щоправда, онкохворим діткам їх передасть медперсонал. Загалом представники громадської організації «Розвиток-розвиток» планують здійснити 50 дитячих мрій. Просять родину, маму, тата, цукерки. Одна дівчинка написала, що вона дуже любить збирати пазли і хотіла би великі пазли, велику коробку, тому що в неї тільки маленька. А один хлопчик написав, що він дуже любить цукерки пташине молоко. Громадським транспортом люди користуються чи не щодня. За місто виїжджають рідше, однак від нещасних випадків під час подорожей не застрахований ніхто. На що можуть розраховувати постраждалі пасажири, знає Тетяна Орлова. Пасажири міського громадського транспорту не застраховані від нещасних випадків. Отримавши травму під час поїздки у трамваї чи тролейбусі, домогтися грошового відшкодування наразі можна лише через суд. А до того зафіксувати ушкодження в лікарні та звернутися у ДАІ. Виїжджають на місце, фіксують ці всі питання. Якщо є потерпілий, вже працює слідчий. Слідчий збирає всі матеріали, оформляє схему дорожньо-транспортної пригоди, відбирає пояснення, це від всіх свідків і враховує дорожню ситуацію, яка склалася. Далі матеріали направляє до суду. Компенсацію постраждалому повинен сплатити винуватець пригоди у разі, якщо суд доведе його провину. Незважаючи на відсутність страховки, вінничани громадський транспорт вважають комфортним та безпечним. Безпечно, я думаю? Я думаю, що так. Да. Ми довольні транспортом. В принципі, так. Да. Друге питання, що вони після 9 не ходять, оце... В принципі, багато ж нових зараз закупили, автобуси, тролейбуси, то якби, вроді би нормально і їздить нормально. Система страхування життя та здоров'я пасажирів в транспорті в Україні немає. Постанова Кабміну гарантує відшкодування за втрату працездатності лише пасажирам за міських рейсів. Певну суму включили у вартість квитка. Максимум, на який може розраховувати постраждалий – 102 тисячі гривень. 100% страхової суми виплачується, на жаль, у випадку смерті. Є три випадки інвалідності. 90% встановлені першої групи інвалідності внаслідок нещасного випадку, 75% внаслідок другої групи, 50% від страхової суми внаслідок третьої групи інвалідності. Крім цього, існує тимчасова втрата непрацездатності. Це ті травми, які не дозволяють людині працювати. І лікарняний лист і 204 гривні за день непрацездатності. Застосувати подібний механізм для страховок пасажирів трамваїв чи тролейбусів неможливо, розводять руками експерти. Якщо керуватися добровільним страхуванням, то згідно закону України про страхування, застрахувати третю особу від нещасного випадку, зокрема, третю особу, можна лише за її згоди. Неможливо у кожного на вході брати підпис, що він згоден бути застрахованою особою за цим видом страхування. Ще минулого року Ліга страхових організацій України подала до уряду свої пропозиції, як захистити життя пасажирів. Вважають логічним вираховувати відшкодування постраждалим зі страховки водія. Якщо перевізник, ліцензований перевізник, який здійснює перевезення пасажирів, будь-яких взагалі, протягом бере пасажирів, перевозить їх. Протягом цього перевезення, якщо буде станеться якась подія, яка буде кваліфікована, буде нанесена шкода життю та здоров'ю пасажира, відповідно настає відповідальність цього перевізника, і саме ця перевізника в тих лімітах, які будуть по домовленості застраховані, перевізник буде через страхову компанію буде відшкодовувати цю шкоду. Реакції нинішнього Кабміну страховики чекати не хочуть. У Вінниці запропонували міській транспортній компанії провести експеримент, запровадити щось на зразок автоцивілки для тролейбусів та трамваїв. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».
Факельною ходою Вінниці вшанували пам'ять Небесної Сотні та загиблих у зоні АТО бійців. Майже 500 молодих людей зорганізувалися у соцмережах та пройшлися з українською символікою центральною вулицею міста до площі Героїв Небесної Сотні. Під час ходи вигукували гасла і палили димові шашки, а на самому Майдані вшанували загиблих хвилиною мовчання. Тут працював вільний мікрофон, де кожен міг висловити свою думку. За мітингуючими спостерігала майже сотня міліціонерів, втім втручатися їм не довелося. Молодь мирно провела акцію і розійшлася. Ця акція присвячена Революції Гідності. Саме цього числа почалися силові дії на Майдані, що і привело до революції. Це присвячена акція пам'яті Небесної Сотні та також нашим героям, учасникам АТО. Я прийшла сюди, щоб показати, що я пам'ятаю, що було рік назад, який був супротив. Показати, що ми вистояли гніт Януковича і все-таки боремося з цим. Ми стоїмо з колін і продовжуємо йти далі. Завтра, 3 грудня, у 6 перукарнях міста людей з обмеженими фізичними можливостями будуть обслуговувати безкоштовно. Така акція традиційно проходить до Міжнародного дня інвалідів. Скористатися можливістю клієнти перукарень зможуть після пред'явлення документів. Жінкам запропонують стрижку російська, чоловікам – бокс, полубокс та канатку. У мене на цю мить все. Дякую, що довіряєте. Наші новини доступні в інтернеті. Адресу сайту ви зараз бачите на екрані. Я ж прощаюся з вами до завтра. Традиційно о 19:00 ми розповідатиме про новини нового дня. Прогноз погоди далі не пропустіть. 3 грудня у Вінниці хмарно з проясненнями, без опадів, туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, вночі зимно 10-12 градусів морозу, в день стовпчик термометра зафіксує -1, -3.